Тут подивіться, скільки снігу. По коліно. Капець, перший раз у нас в Рівному таке за багато років. Я зайшов до Тані. Ми місяць не спілкувалися, але випало багато снігу, вона стоїть вдома, навіть не бачила. Я зайшов витягнути її на двір, тому що мені сумно, і вона сама вдома. Чу! Як класно! Машини. All the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. And I brought me some corn for popping. А? На жопі з'їжджайте. Не на ногах, можеш присядь на ноги, просто з'їдь, бо так можеш пасти. Так з маленької висоти падати, так з високої. Ноги 1.5 метра. Ні, присядь. А чого тебе спочатку? Я тобі дам свій перчатку. Дивись, коротше, ми знайшли кучу, і з неї треба щось зробити. Ні, тут дуже мало сніга. М'яко? Ступеньку локтю. Ну, я ж тобі кажу. Давай ще раз. Давай, Паша! When two hearts are cared, time can... Нормально, да? Да? Пробив, короче, цей вильот насквозь. Пробив? Ну, реально. Дырка, Паша, вылетит от тебя. А я казав, что так О, добре. Блясточки. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. А я пальці не чувствую, що з камери випаде з рук. Ти уявляєш, все, пізда мені нахуй, старий. Вона така хуйня була, я взагалі десь 2 часа не міг рухатися. Воно може, типу, бути на минут 15 защемить, пустити, може, що на пару днів. Блін, та я мене 2 дні штормило, я пішов до врача, він мені зробив.
я Волкову жопу і помасажирував спину і відпустило. Помасажирував, він тягував, масажирував, походу. Там таку шкуру брав, так, типу, спини, так оттягував. Ні, він мене ламав локтем і коліно. А, блін. Мені теж робив один тип масаж, блін, мені реально десь на півроку я забув про проблеми з спиною. Блін. Мела відпустила спину, яка зажала. Ні, трошки держить. Ще держить? Але, типа, тако, знаєш, що стоїться така, такий кулачок. Не понял, ти молись, щоб не зажало на перілі, добре? Все, давай, йду знімати. Давай! А, блін! Hello. Бляха, муха, я передумаю, мені якось так стрьомно. Сука, дерьмо. Це саме хуже, як можна, мабуть, тут впасти. Живий? Да, повезло, що яйце не защемило. Сука. Oh, the weather outside is frightful. Давай, давай, давай! Блин. Почти до кінця. Пашка, ти дуже жорстко, ти пом'якше на неї заходь. Не поняв. Пом'якше заходь, ти дуже... Ну чо за дерьмо? Давай, знімаю. Оу! Сука!